Від нас не приховаєш фактично нічого. Українські військовослужбовці похвалилися знищенням надсекретної та найсучаснішої установки окупантів. Йдеться про берегову радіолокаційну станцію загоризонтного виявлення «Приділ Д». Окупанти презентували новинку лише в червні цього року, потім направили її на Херсонщину, аби слідкувати за нашими діями. І от, зрештою, кремлівське ноу-хау разом з комплексом РЕБ після точного влучання перетворилося просто на попіл.